У Добропільському центрі соціально-психологічної реабілітації зараз знаходиться 30 дітлахів віком від 3 до 18 років. Всі вони опинилися тут за різних обставин. У когось померли батьки, у когось складні відносини із близькими. Але їх об'єднує те, що вони потребують уваги та турботи з боку суспільства. Тому на кожен візит представників шахтоуправління «Покровське» вихованці центру очікують із нетерпінням. Дети ждут их действительно не из-за тех подарков, которые они привозят, это тоже для детей играет большую роль, а именно то общение, улыбку, хорошее настроение, которое они привозят этим деткам. Цього разу поздоровити вихованців центру із великодніми святами приїхали представники молодіжної організації підприємства. Вони не тільки кожного разу привозять подарунки дітям, а й намагаються привити почуття духовності, добра, любові до Бога та ближнього. Тож і зараз дорослі постаралися зробити так, щоб жодна дитина у цей день не залишилася без уваги. Шахтоуправління «Покровська» завжди відкликається і допомагає Добропільському центру соціально-психологічної реабілітації. Мы стараемся принести теплоту, доброту. И самое главное для нас – это искренняя радость в глазах детей. Підготувати розважальну програму молодіжній організації допомогли педагоги дошкільного освітнього закладу «Золота рибка». Разом із казковими героями діти грали, відгадували загадки, пов'язані з великодніми святами, та співали пісні. А потім зізналися, найбільше сподобалося разом із артистами пекти Пасхи. Очень большое спасибо за такой концерт. Мне очень сильно понравилось. Все было хорошо. Мне тоже хочется как бы верить побольше в Бога. Такие встречи нам дают там радость и веселье, весело так на душе после этого. Хотим, чтобы нам друзья приезжали часто. Ну яке ж свято без подарунків? Кожен із дітлахів отримав великодню пасочку. Окрім солодощів, вихованці центру реабілітації отримали ще й пакунки із канцелярським приладдям, засоби особистої гігієни. Разом із молодіжною організацією у наданні допомоги приймали участь і представники профспілкової організації шахтоуправління.